Сучасне все – будівля, територія, устаткування і послуги медиків. У селі Сільце Хуського району відкрили нову амбулаторію. Проєкт реалізовували за програмою президента України «Велике будівництво». Амбулаторія буде обслуговувати населення села Сільце. У нас працює двоє сімейних лікарів. Нами укладено 3020 декларацій на обслуговування з пацієнтами села Сільце та ближніх сіл. Це повністю нова амбулаторія, то було старе приміщення, це повністю з нуля амбулаторія. Роздільні кабінети, є два кабінети сімейного лікаря, є кабінет щеплення, є кабінет процедурна і прив'язочна, окремо все. І дуже приємно, що саме напередодні таких великих свят ми отримуємо такі подарунки, бо свято – це подарунки, особливо Різдво. Але ці подарунки такі, які ми робимо самі своїми руками, і це вкрай важливо. Держава нам дала можливість, держава профінансувала наші роботи. І дуже важливо, що знайшлися люди на місцях, які повний контроль взяли над цими процесами, які змогли вчасно побудувати, відкрити ці установи і вже сьогодні приймають перших пацієнтів. Послуги надаються. Огляд пацієнта, надання первинної медичної невідкладної допомоги, консультативна допомога, також вага, зріст, окружність талії, індекс маси тіла, ЕКГ, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі – все робиться безкоштовно. Варто додати, схожі об'єкти того ж дня було урочисто відкрито ще в трьох населених пунктах Хущини та Берегівщини. Про вартість будівництва лікувальних закладів розповів Анатолій Полосков та Іван Фельцан, завідувач амбулаторії безпосередньо у селі Сільце. Орієнтовні вартості цих амбулаторій – 10-12 мільйонів гривень. На умовах співфінансування відбувалися ці будівництва, тобто частина місцевий бюджет фінансує біля 10%, іншу вартість фінансує держава. Завідувач амбулаторії на сам кінець додав, наразі 96% жителів Сільця уклали декларації з сімейними лікарями. Хто ще цього не зробив, тих радо чекають.